ЗСУ, волонтери та звичайні люди. Така трійка лідерів найбільше користуються довірою українців. Про це свідчать результати опитування, проведеного соціологами Центру Разумкова. Найменше довіряють російським ЗМІ. Вони займають останню сходинку в рейтингу. А хто найбільше користується довірою дніпрян, дізнаємось просто зараз. Кому ви найбільш за все довіряєте? Мамі. Ну а ще кому? Чия думка для вас найавторитетніша? Можливо, це Збройні Сили України, або волонтер, або навіть звичайні люди, ваш друг, наприклад. А іменно з політичного взяти? Ні, от просто довіряєте. Ну, якщо так подумати, чисто теоретично, то, скоріше всього, якщо до місту, да, допустим, то я не знаю, хто там робить більше, от, допустим. Можна йому повірити, тому що він намагається щось зробити для міста. Своїм батькам. А ще кому? Тільки батькам. Себе. А чия ще думка для вас авторитетна? Родителі. Нікому. Собі. А ще кому? Чия думка, можливо, для вас авторитетна? Збройним силам України, президенту, можливо, просто якимось волонтером? Тільки не президенту. Збройним силам. Чоловікові. Вашому чоловіку? Так. А чому? Він багато знає. На даний момент я найбільше довіряю нашій армії. А чому? А тому що, ви знаєте, я дивлюсь на виступи наших політиків, в тому числі вищого носія влади. Так от, з усіх них саме тверезі, саме раціональні, продумані, а не панічні, епічні, які заводні думки, висловлюють саме наші військові. Наші ті, хто стоїть там, на фронті, і рядові бійці, і командування нашої армії. От їм я довіряю. Розумієте, я довіряю тим волонтерам, яких я знаю з 14-го року, які кажуть, що так, ми готові. А так я б не сказав, що я комусь сильно довіряю. Я достатньо взрослий, самодостатній чоловік, щоб мати своє мнення. Якщо мене цікавить якийсь питання, я изучаю различные источники, анализирую и прихожу к своему мнению. Сейчас никому. Я доверяю членам своей родины. Потому что это родные, близкие люди, с которыми я живу, зрозуміло, я им доверяю. Иначе это не были люди из моей родины. Собі, конечно. А чому? Ну, а кому ще?